Друзі, я вас вітаю! З вами Оля, ви в мене на кухні, і сьогодні у нас знову буде меню на день, і зараз будемо готувати сніданок. Меню на сьогодні буде з 4 прийомів їжі: сніданок, перекус, обід та вечеря. Усі страви будуть смачними, збалансованими, і я сподіваюся, ви збережете для себе щось цікаве. А тепер давайте починати. На сніданок давно хотіла спробувати один цікавий рецепт, для нього нам знадобиться рисовий папір. Але спочатку беремо 2 яйця, додаємо до них трохи солі та перемішуємо, як зазвичай, коли робимо омлет. Далі добре розігріваємо сковорідку, я додаю трохи олії авокадо, додаємо яйце і одразу зверху накриваємо його рисовим папіром. Ми схожий рецепт робили вже з тортільї, а от з рисову бумагу готую вперше. Якщо вона починає скручуватися, просто лопаткою її притискаєте і готуємо так, поки яйце не схопиться. Далі перевертаємо і готуємо ще з іншого боку пару хвилин. Для начинки я беру тертий сир, його беру на порцію 20 грамів, також трохи скибочок томату, нарізаю тонкими шматочками. Взагалі начинка може бути будь-яка на ваш смак. На самому омлеті я роблю ось такий надріз і тепер буду викладати начинку. З одного боку тертий сир, викладаю його поки ще гарячий омлет, щоб він трохи розтанув, також ще додала зелень та моркву мариновану по-корейськи. Згортаю ось таким чином у конвертик і сніданок готовий насправді. Виглядає дуже апетитно і ще це доволі смачно. На перекус був протеїновий смузі з полуницею. На одну порцію беремо 100 грамів полуниці, 30 грамів протеїну, 150 мл молока, перебила все блендером. І якраз хотіла спробувати цей варіант подачі смузі. Для цього стінки склянки треба змастити полуничним пюре та йогуртом, потім заливаємо зверху смузі і ось такий ефект виходить. На обід сьогодні буду готувати одразу декілька порцій, беру куряче філе і нарізаю його на шматочки тонкіше, щоб було зручно його готувати. Далі будемо його маринувати, тому викладаю його у ємність побільше. Додаю до нього 100 грамів густого йогурту, 2 столові ложки оливкової олії, пів чайної ложки солі, а також трохи цедри лимону. Її додаємо обов'язково, вона дасть просто неймовірний аромат. Тепер все добре перемішуємо. Взагалі давно бачила рецепт цього маринаду, але мені здавалося нічого особливого, але я дуже помилялася, мені він дуже сподобався. На смак курка дуже ніжна та ароматна. Також ставлю варитися картоплю у підсоленій воді, варю її буквально хвилин 5, а потім воду зливаю і буду її запікати, щоб вона була з хрусткою скоринкою. Для цього буду використовувати аерогриль, можна так само запікати і у духовці. Я просто додала ще трохи спецій та олії зверху. Ставлю буквально на 15 хвилин, так як вона вже наполовину готова. Але тривалість приготування, звісно, залежить від розміру картоплі. В мене вона була просто маленького розміру. Далі будемо готувати м'ясо, добре розігріваю сковорідку, додаю трохи олії. Якщо у вас антипригарне покриття, можна не використовувати олію, так як я використовую металеву сковорідку, мені трохи олії додати обов'язково треба, щоб нічого не прилипло. Готую під закритою кришкою з обох боків приблизно по 5 хвилин. Далі буду готувати салат. Спочатку для його заправки у чашу блендера я відправляю нарізані томат, огірок, половину цибулі, 1 зубчик чеснику, 1 столову ложку оливкової олії, трохи солі за смаком, 1 чайну ложку бальзамічного оцету та зі спеції сушений базилік, а також 40 грамів сиру фета. Це все разом перебиваю блендером. У нас вийде ось така заправка. А далі нарізаю овочі для салату, це знову ж таки томат. Я нарізаю його просто тонкими шматочками, як я вже казала, обід я готую одразу на декілька порцій, саме на 3, тому порція буде доволі велика і салату в тому числі. Також салатик у нас піде огірок. Шматочок цибулі, що лишився. І також солодкий перець. Його спеціально взяла іншого кольору, щоб салат виглядав красивіше. А тепер змішуємо овочі у мисці і будемо додавати заправку.
Також до неї можна додати ще смажені подріблені горішки, також буде дуже смачно. Перемішуємо салатик і на цьому він готовий. Дуже ароматний, схож на грецький салат, але трохи відрізняється. Ну а тепер збираємо порцію 90 грамів курки, 100 грамів картоплі і 170 грамів салату в мене вийшло. Як я вже казала, мені дуже сподобався маринад для курки, вона дуже ніжна і ароматна, тому раджу всім обов'язково його спробувати. А я наступного разу хочу спробувати її приготувати у аерогрилі. Друзі, якщо у вас немає часу або бажання самостійно складати для себе раціон та робити підрахунок калорій, білків, жирів та вуглеводів до кожного прийому їжі, ви можете придбати мої готові авторські меню. З усіма ними ви можете ознайомитися на моєму сайті, але зараз раджу звернути увагу на літні варіанти, бо у них велика кількість страв з сезонних продуктів, багато овочів, усі рецепти прості та смачні. Усім, кому цікаво, посилання на мій сайт є у описі під відео. На вечерю буду сьогодні готувати запіканку з кабачку. Для цього його треба нарізати дуже тонкими шматочками. Звісно, для цього краще використовувати якусь терку. Шматочки мають бути дійсно дуже тонкими. Кабачок я взяла вагою 400 грамів. Окремо беремо 2 яйця, додаємо 80 мл молока, трохи солі та перцю і перемішуємо. Додаємо 100 г борошна, у мене суміш звичайного борошна і цільнозернового, ви можете комбінувати будь-як на ваш смак. Перемішали до однорідності і додаємо у тісто нарізаний кабачок і добре перемішуємо. Для начинки також я беру 40 грамів в'ялених томатів, але так як вони в олії, я дуже добре їх просушую рушником паперовим. А далі нарізаю шматочками. Також беру 30 грамів сиру фета, нарізаю його дрібними шматочками, він теж піде у начинку. Форму для випікання застилаю пергаментом і тепер будемо викладати сюди спочатку половину від нашої суміші кабачка та тіста. Далі шаром викладаємо начинку, томати та сир. До речі, фету можна замінити на будь-який інший сир, звичайний тертий теж підійде. Ну а далі зверху закриваємо рештою тіста з кабачком, що у нас лишилося. Плотно притискаємо і ставимо у духовку розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин до готовності. Далі запіканку залишаємо трохи охолонути, в мене вона постояла десь 15 хвилин, потім я дістала її з форми і знімаю пергамент. Вона добре тримає свою форму, розділяю її на декілька частин, цієї кількості вистачило на 2 порції. Половина запіканки – це, власне, і є моя порція. І ось така була вечеря. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. А також підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. А також, якщо у вас є бажання мене підтримати, ви можете приєднатися до спонсорів каналу. Їм окрема подяка від мене. Ну а з вами була Оля. Побачимося з вами у наступних роликах.